Байден пообіцяв, що не зніматиме свою кандидатуру з виборів. Крім того, ЗМІ дізналися, що Байден оголосив про успішне проходження медичного огляду. Всіх же ж хвилює, як він себе почуває, чи є в нього деменція. Ні, немає, казала Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому. Президент США Джо Байден пообіцяв залишитися в президентських перегонах до кінця. Ось так, бачите, піду і не покорюсь. Про це він заявив під час телефонних розмов із представниками штабу та під час зустрічі із законодавцями і губернаторами від Демократичної партії. Про це нам повідомляють видання Політіко та Reuters. Вони посилаються на свої джерела з команди Байдена. Співрозмовники зазначили, що до розмови Байден приєднався зі стурбованими членами своєї передвиборчої команди. Він заявив, що не збирається знімати свою кандидатуру. Нікуди не піду і крапка. Президент США Джо Байден пообіцяв залишитися в президентських перегонах до кінця. Про це він заявив, зустрічаючись із своїм штабом, із законодавцями від Демократичної партії. Ось так, бачите, хоч співрозмовники зауважують, що до розмови Байден приєднався з занепокоєними членами своєї передвиборчої команди, але нікуди не піде. Тим часом продовжують аналізувати і наслідки тих дебатів, які відбулися минулого тижня, які ми побачили, за результатами яких кілька медіа одразу почали розмірковувати, хто ж може замінити Байдена, в разі якщо він не дотягне або сам зрозуміє, що більше не може. Але бачимо, що він хоче, хоч, можливо, і не до кінця може. Не Мішель Обама, точно. Стало відомо, кого у Білому домі вважають найкращим кандидатом на заміну Байдену, якщо той відмовиться від виборів. У Білому домі, а також у Демократичній партії США вважають, що віце-президентка Камала Харріс є найкращою альтернативою для заміни Джо Байдена, якщо він вирішить не брати участь у президентських перегонах. У Штатах ще ніколи не обирали жінку президентом. Про це пише видання Reuters із посиланням на джерела в оточенні Байдена, Білому домі та Національному комітеті Демократичної партії. Співрозмовники журналістів кажуть, що Харріс має найвищу впізнаваність серед усіх альтернатив і найвищий рейтинг серед демократів, яких можна серйозно розглядати як кандидата в президенти Штатів. За інформацією Reuters, деякі впливові демократи запропонували як альтернативу Байдену губернатора штату Каліфорнія Гевіна Ньюсома, губернаторку штату Мічиган Гретхен Вітмер і губернатора Пенсильванії Джоша Шапіро. За словами співрозмовників, 59-річна Харріс, якщо її висунуть кандидатку від Демократичної партії, отримає гроші, зібрані на кампанію Байдена, та успадкує інфраструктуру його передвиборчої кампанії. Згідно з опитуваннями Reuters, Харріс відстає від Трампа всього на 1 процентний пункт – з 42% до 43%. Відповідно, що є різницею в межах похибки опитування в 3,5% пунктах. Крім того, джерела розповіли, що вона вже пройшла національну перевірку і пережила інтенсивну перевірку з боку республіканців, а низка впливових демократів вірить, що Харріс може перемогти Трампа, якщо Байден відступить. Тим часом сам Трамп, він сподівається, що Байден не вийде з президентських перегонів, бо його легше перемогти. Колишній президент США Дональд Трамп, який сподівається повернутися на цю посаду вже цього року і стати наступним президентом США, та представники його виборчої кампанії очікують, що глава країни нинішній Джо Байден залишиться кандидатом від Демократичної партії на виборах. От це єдиний момент, коли бажання і Байдена, і Трампа якось збігаються. Вони вважають, представники республіканської партії, що Байдена буде якомога легше перемогти, ніж інших демократів. Про це пише Washington Post, посилаючись на інформацію 4 джерел, обізнаних із ситуацією. Очікується, що наступного тижня буде оголошено кандидата на посаду від демократів. Публічно Трамп і його союзники відкинули можливість того, що Байден вийде з перегонів. Вони кажуть, що демократам пізно змінювати курс. Однак у приватних розмовах вони обговорюють і готуються до різних ситуацій, оскільки остерігаються, що іншого демократа чи віце-президентку Камалу Харріс буде перемогти складніше. Прес-секретарка Трампа Керолайн Левіт заявила, що кампанія Трампа очікує, кандидатом від Демократичної партії буде Байден. Водночас вона також наголосила, що їхня команда, попри всі сценарії, впевнена в перемозі Трампа. А Смілєлі: "Ми впевнені, незважаючи ні на що ми переможемо", сказала Левіт. Джерела видання стверджують, що команда Трампа вважає, що його перемозі на виборах не завадить ніщо: ні погана погода, ні поганий настрій, ні навіть можливе ув'язнення за кількома звинуваченнями. Ось так. Але ні. В Трампа є страхи, і ми їх знаємо, а точніше їх знає Томас Фрідман, американський журналіст, тричі лауреат Пулітцерівської премії. До речі, добрий друг Джо Байдена та його оточення, який одразу на наступного дня після дебатів написав велику публікацію для видання The New York Times, ще до того, як The New York Times вийшла із редакційним зверненням, аналогічним до публікації Томаса Фрідмана.
з закликом до Байдена піти. Називалася ця стаття «Байден хороша людина, Байден хороший політик, але й йому час зійти з дистанції». Ну, бачимо, що ані оточення Байдена, ані сам Байден, ані до звернення Томаса Фрідмана, ані до спільного редакційного звернення The New York Times не дослухалися. Вони бачать своє, вони хочуть робити своє. І Байден каже, як ми дізналися сьогодні від Політіко і Reuters, що він піде до кінця. Цілеспрямований, що уж тут казати, але, звісно, як застерігають ті, хто закликає Байдена не те, щоб здатися, а вивільнити нові можливості для Америки та безпеки всього світу, що Байден може поставити під загрозу це майбутнє Америки та й назагал майбутнє розвитку багатьох структур альянсів, тому що Трамп неоднозначний, непередбачуваний своїми думками, рішеннями та висновками може принести сум'яття і хаос в цей світ, але Байден впевнений в своїй перемозі. Бачите, як і Трамп. І ось тут впевненість в них теж збігається. Слухайте, як багато спільного ми зараз знайдемо між цими двома кандидатами, паралельні прями яких, здавалось би, ніколи не перетнулися.